Урядова програма «Доступні ліки» – це можливість для кожного громадянина України отримати лікарські засоби, які покращать якість його життя, зможуть запобігти виникненню ускладнень та передчасної смертності. Послуга «Доступні ліки», вона використовується вже давно і вона дуже відповідає вимогам сьогоднішнього часу. Враховуючи те, що не завжди хворий може прийти до лікаря, щоб взяти рецепт, він може перезвонити лікарю і лікар може виписувати оцей електронний рецепт. За допомогою послуги «Доступні ліки» можна отримати близько 411 препаратів, у тому числі медичні вироби. По доступних ліках виписуються препарати серцево-судинного характеру, виписуються препарати інсуліна для цукрового діабету і наркотичні препарати. Наркотичні препарати на сьогоднішній день вже виписуються чітко по електронних рецептах. І наші лікарі вже почали з цим працювати і вже виписані в цей останній період 23 препарати на наркотичні вироби по електронному рецепту. Зокрема, з 1 вересня набув чинності оновлений реєстр лікарських засобів та медичних виробів, які підлягають відшкодуванню державою вартості лікарських засобів. Відтепер до нього включено 6 препаратів морфіну для паліативних пацієнтів. Можна виписувати наркотичні препарати по електронному рецепту і можна виписувати, і з 1 жовтня буде виписка тест-смужок на визначення рівня глюкози теж по електронному рецепту. Також нововведення торкнулися й відпуску препаратів для важкохворих. Зокрема, це стосується знеболюючих препаратів та життєво необхідних медикаментів. Користуватися послугами можуть всі українці без вікових обмежень. Всі при зверненні до лікаря виписується обов'язково те, що необхідно для пацієнта. Якщо є онкологічний хворий, він може виписувати, сімейний лікар може зразу ж виписувати, просто в рецепті виписується, що це важко онкохворий, а якщо по других нозологіях важкий хворий, значить він йде до лікаря, який йому призначає, і потім після того сімейний лікар виписує ті препарати на доступні ліки. Загалом від початку року лікарями громади було виписано понад 10 тисяч рецептів. Від початку року нашими лікарями виписано антибіотиків 36 рецептів, електронних рецептів, на доступні ліки 9674 рецепти, на інсулін 76 рецептів, лікарські засоби, які за кошти пацієнтів, бо такі теж є, 29 і наркотичних 23 препарати.